На території 5 лісництв державного підприємства «Запорізьке лісомисливське господарство» нині вирощують 40 тисяч саджанців сосни кримської. Зокрема, й у Крутоярівському лісництві, де навесні висадили сіянці сосни. Коли саджанці стануть заввишки до 5-10 сантиметрів, їх висадять на територіях громад Запорізької області, зазначив директор державного підприємства «Запорізьке лісомисливське господарство» Дмитро Костюк. Для хвойних більше підходять. Для хвойних більш сприятливий піщаний та субпіщаний ґрунт. Для листових – це акація, дуб, клени, чернозем. На території Крутоярівського лісництва та частини Олександрівського – піщаний та субпіщаний ґрунт. Необхідно збільшувати лісистість Запорізької області, адже наш регіон має найнижчий рівень лісистості у порівнянні з іншими регіонами України – близько 4%. На кількість насаджень у лісі впливають погодні умови, шкідники і безпосередньо пожежі – людський фактор. Ліси громади – це наша ініціатива Фонду соціальної ініціативи разом із обласним лісництвом. Вона спрямована на збільшення об'єму вирощування молодих саджанців. Перш за все, тих культур, які вирощуються з фонду насіння, зібраного на території області, оскільки це підвищує висоток виживання, зростання цих рослин. Ми націлені на те, щоб залучити максимальну кількість людей для розвитку озеленення. Ми вважаємо, що громади будуть тим інструментом і стануть тим провідником для озеленення територій, перш за все, просто навколо себе. На території Широківської громади молоді дерева висадять на 5 локаціях. Зокрема, 400 саджанців сосни кримської восени висадять біля ставка на околиці села Малишівка, розповів інспектор з екології, головний спеціаліст Широківської сільської ради Олег Чухрій. Проведення висадки планується на склонах та території, яка уходить за територію ставка у напрямку лісополоси. Запорізька область є степовою зоною, яка більшість території якої знаходиться під полями, під землями сільськогосподарського призначення. Степова зона потерпає від нехватки засаджених територій, оскільки більшість території вона розорана. І захист території від ерозії та наслідків природних явищ проходить завдяки засадженню свободних від використання пашні території. На прикладі цієї ділянки ми бачимо, що є водойма. Якщо тут висаджувати дерева, вони будуть захищені від кліматичних впливів під час свого формування, під час зростання. І велика вирогідність того, що ці саджанці переживуть зими, засухи. Директорка благодійного фонду соціальні ініціативи бізнесу Світлана Ванюхіна зазначила, що до проєкту «Ліси громади» долучилися Широківська, Кушугумська, Комиш-Зорянська, Чернігівська громади. На реалізацію проєкту благодійний фонд соціальні ініціативи бізнесу планує виділити 150 тисяч гривень. Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.